Параграф тридцятий від воза до ракети, як змінювалися заняття людей, чи ростуть булки на деревах. Життя перевісних людей було сповнено випробувань адже супермаркетів не було, і булки на деревах не росли. Виробляти продукти харчування люди ще не навчилися. Усе, що давала природа, люди привласнювали, нічого не виробляючи. Така форма господарювання називається привласнювальною. У ті часи головним джерелом харчування було збиральництво, полювання та рибальство. Винайдення лука зі стрілами 10 тисяч років тому дало змогу полегшити життя людини. Збираючи зерна із стівних рослин, людина помічала, що зернина. Яка потрапляла в землю, навесні приростала, і пізніше можна було зібрати такі самі зерна. Люди почали обробляти землю, засівати її, займатися землеробством. Нерідко з полювання давні мисливці приносили молодих тварин, навчалися їх доглядати, отримувати м'ясо, молоко. Так виникло скотарство. Виникнення землеробства і скотарства мало велике значення. Тривалий час господарство людей було натуральним. Згодом люди почали продавати свої вироби за гроші, а щоб отримати більший прибуток, наймали додаткових працівників. Так сформувалось ринкове господарство. Варто запам'ятати. Натуральне господарство господарство, де продукти виробляють для задоволення власних потреб, а не для продажу. Ринкове господарство господарство, у якому головною метою діяльності є отримання прибутку шляхом продажу виробленої продукції. ПРО РЕМЕСЛА винаходи минулого і сучасність. Осілий спосіб життя сприяв розвитку ремесел, виготовленню різноманітних виробів, необхідних для повсякденного вжитку. люди навчилися прясти нитки, виготовляти тканини, шити одяг, робити посуд. Людей, які займаються ремеслом, називають ремісниками. Винахідництво є одним з найважливіших видів творчої діяльності людства. В Усі часи воно допомагало людині в освоєнні дикої природи від видобування вогню і до польотів у космос. Одним з найдавніших винаходів людства було колесо, завдяки йому ми можемо тепер користуватись та насолоджуватись технічними благами сучасної цивілізації. Безпечне довкілля уся історія людства. Це історія його взаємин із природою. Діяльність людини завжди впливала на стан довкілля. Здобуваючи нові перемоги над природою, людство збіднювало навколишнє середовище.